Європа очима фотографа Анатолія Штенька. Такими він побачив Німеччину, Іспанію, Італію, Францію, Чехію, Бельгію та Австрію. Такими показує тепер їх і глядачам. Фотографування – це, каже, радше хобі. За освітою Анатолій Штенько – дизайнер. У фотоклубі «Час» він вже четвертий рік, але ця виставка перша персональна. Мені цікаво фотографувати, коли люди якісь от емоції, якісь вчинки, вони, можливо, не завжди бачать. Це багато речей підглянуті здалека. От, але вони мають, люди, якийсь певний образ, вони незвичні для наших людей. Приміром, ось це Яцик, який в Брюсселі лякає людей, вистрибуючи за стовпа. А це фото взагалі історичне, каже фотограф. Він написав на стіні «Україна Євро-2012» та зробив це фото в Німеччині за день до жеребкування, яке і визначило, що футбольний турнір пройде в Україні та Польщі. За кожною світлиною ціла історія її створення. Тут і портрети, і краєвиди, і європейська архітектура. Досвідчені фотографи одразу бачать в роботах Анатолія Штенька дизайнерську жилку. Мені от подобається у нього дуже архітектура, от такі от речі, такі, як я люблю. Ну, наверное, все-таки архітектура, все-таки ну, дизайнер, то у нього є от, оцей от, можливість побачити. І, то я, наприклад, виділив би архітектуру, як по мені, це теж мені сподобалось. Побачити країни, емоції та людей через об'єктив Анатолія Штенька усі бажаючі зможуть до 20 серпня. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».